алейкум, сайлы серделер, хаберлер жанлы яйында студияда Эльвина Халилова ве бүгінен сізлерні бойлы хаберлерінен таныш етем. Украина президентінің матбуат конференциясы Қырым ақында нелер айтылды. Ишғал етілген Қырымда да бір инсан коронавируснен хасталанды. Қырым татар талебесінің карантинде видеоблогы. Қырым сияси мабуслер ве Нормандия дортлігі форматында айтышмалар. Украина президенті Володимир Зеленскийге матбуат конференциясы вақтында тамам бойлы суаллер берілді. Жеваплар насыл олғаныны келіңіз сейретейік. Про Крим. Давайте проговоримо. Давайте одне питання. Про Крим. Про Крим. Давайте питання. Украина президенті Владимир Зеленскийнің матбуат конференциясы вақтында Крым татар журналисті Гульсум Халилова Крым татар халқы мұхтарияты ақында сұрады. Считаете ли вы внесение поправок в Конституцию Украины важным для Украины и для вас, как для гаранта Конституции? Совсем недавно мы встретились в большом кругу, да, и был и господин Джемилев, и господин Чубаров, и господин Чигос, и представители Меджлиса. Все консолидированно приняли решение, что создается отдельная группа, куда входят они, еще другие представители громадськості, кримських татар та інших людей, які представляють вчених. Да? Ця рада починає працювати. Вона напрацьовує зміни до законодавства України, які можуть бути зміни до Конституції України. Президент şimdi da evvelki hükümet vaktinde olğan anlaşmalar üzerinde çalışıp hakkında aytты. В Херсонщині, як ми домовилися з Ердоганом, він готовий будувати землю. Пан Гусів, голова обласної державної адміністрації Херсонщини, він вже підготували, є місця для того, щоб побудувати перших 500 квартир для кримських татар. Окремо Турція домовлялася з паном Джемілєвим ще до мене. Ще до того, як я став президентом, ще будівництво 1000 квартир для переселенців, для кримських татар, 500 з них в Київському регіоні, і по 100, мені здається, Херсон, Львів, Одеса і Дніпро. Ті законодавчі зміни і всі такі пропозиції, да, і велику мечеть, знайшли ж землю в Києві, є вже проєкт. Ми чекаємо проєкт якраз з боку кримських татар. І він в них є, ми це з'ясували на останній зустрічі, буде будівництво великої мечеті. Bundan gayrı Zelenskiy esirlerinin dönüşüp olacağı hakkında aytıp verdi. Можливий обмін після ковіду. Чесно кажучи, я хочу, щоб ми, незважаючи на ковід-19, про це говорили, повернення наших політв'язнів, які знаходяться в Росії, чи знаходяться в тюрмах Криму. İşgal etilgen Kırım meselesi nasıl müzakere edilgeni hakkında böyle cevap verdi. Украина непосредственно оговаривает ситуацию по Крыму. Я ее оговариваю со всеми европейцами, с кем я встречаюсь. І з Німеччиною, і з Францією, з усіма ми говорили. Всі підтримують, що одразу після спаду COVID-19 у нас повинна бути зустріч в нормандському форматі. Ми не відпускаємо в вільний простір питання повернення наших людей, питання повернення наших територій і незаконно анексованого Криму. Не відпускаємо. Мінський формат – пріоритет. Я готовий до будь-якого формату, який може приблизити нас к кінцю війни і повернення наших територій людей. До будь-якого формату. Мені все одно. Нам потрібен результат. İsmet Süleymanov, Haberler Yuğa, Kırım. Ишғал етілген Қырымда да бір инсан коронавирусқа яқаланды. Бұл ақта Ишғалжы Роспотребнадзорның башы Наталья Пеньковская хабер етті.
Зарегистрировано 299 случаев новой коронавирусной инфекции за весь период наблюдений. За последние сутки зарегистрирован один новый случай, выявленный новой коронавирусной инфекции. Это контактный по семейному очагу, по ранее подтвержденному случаю в городе Феодосии. Источником инфекции является член семьи, который вернулся из Санкт-Петербурга. В результате медицинского наблюдения и выявления выявлен из ближайшего круга контактных еще один заболевший, но у него дополнительно появилась еще и клиника ОРВИ. Украина қытасында да 354 кіші коронавируснен хасталанды. Оларның арасында 28 бала ве 61 тып қадемі. 16 кіші әляк олды. Бұны сағлық сақлав назиры Максим Степанов білдірді. Умумен пандемия башындан Украинада епісі олып 19.230 кіші вируснен хасталанды. 5.955 тедавиленді, 564 әляк олды. Назир білдіргеніне көре вилаетлерде карантин режимінің емшатылмаса қында қарар майысының 21-ден сон алынacak. Ми пропонуємо зробити ще тестування ІФА на антитіла, для того, щоб ні в якому разі не пропустити хворобу. Також ми розширюємо за рахунок контактних осіб. Раніше це були близькі, виключно там близькі особи, те, що ми робили. А зараз ми вважаємо, що треба розширювати. Але в той же самий час, якщо ми кажемо, наприклад, про контактних осіб, то там є певний період, після якого ми можемо робити. Також будуть додані безпосередньо групи ризику. Це медики, це працівники Національної поліції, Національної гвардії. Бүтін дүния сағлық сақлав тешкелятының малюматына көре дүнияда 216 мемлекетте коронавируснен 4.761.559 кіші оғырады. Қабатлав эсасында ислам әдебияты делил оларақ сайылмай буақта адвокат Эмиль Курбединов білдірді. Кечінде Ростов-на-Дону шеріндегі Женубе округның арби махкемесі уйдырылған 2-ші Бақчысарай Хизбут Тахрир давасы бойынша Қабатлав тарафының делиллеріні бақып чықты. Эти доказательства сводятся к исламским текстам, к исламской литературе, и вы не найдете ни в этом уголовном деле, ни в каких-либо других доказательств того, что эти люди имели там взрывчатки или пытались кого-то убить или совершить какое-то насильственное преступление. Обвинительное заключение он зачитал за 5 минут, а это обвинительное заключение, которое было почти целый том, а вещественные доказательства, то есть исламскую литературу, он зачитывает уже несколько судебных заседаний. Марлен Асанов, Тимур Ибрагимов, Эрнес Аметов, Сервер Мустафаев, Эдем Смаилов, Мемет Белялов, Сейран Салиев, Сервер Зекиряев, Ишғал етілген Қырымда, ясақ етілген ветеррористик сайылған Хизбут Тахрир тәшкілатының азалары олғанынен қабатланыла. Нияра вебізім кілер. Карантин вақтында Қырым татар талебесі Нияра Пинкаева ось блогына алып бармаға башлады. Бұл қыз белі адамлармен субетлешіп ось Facebook сәйфесінде видеоларыны ерлештіле. Тәфсилатлыжа келіңіз сейретейік. Сегодня у нас в гостях современная, известная певица и просто хороший человек Эльзара Абаталова. Ассаляму алейкум, Эльзара Ханум. Как ваши дела? Після інтерв'ю мені дуже сподобалось. І ми з батьком вирішили продовжувати. Одного разу наш вчитель з музики кримських татар завдав домашнє завдання написати твір про свого улюбленого артиста. І моєму батькові в голову прийшла ідея замість твіра записати інтерв'ю з Эльзарой Баталовой. И у меня коленочки трясутся. И я так переживаю, пою, думаю, интересно, никто не видит. Найближчим часом ми плануємо записати Рустема Скібіна, Тараса Тополю, Ахтема Сейтаблаєва. Ну, а далі подивимось. Мене підтримує моя мати та мій тато. Вони мені як режисер, візажист, стиліст, оператор. Нияра Қырым татарлары хандам дачол чықырмаға не үшін істегенін аңлата. Тому що я хочу показати українцям і всьому світі, хто буде нас розуміти, що є кримський татар, такий народ є, про наш талант,
Щоб вони знали, що ми є, що ми дуже талановиті, що ми вміємо танцювати, співати, знімати. Юлия Савченко, Евгения Пекунова, Хаберлер, ЮА, Қырым. Бунины семен сағықлашам, Facebook сәйфемізге қошылыңыз, евді қалыңыз, вех бізілі олыңыз. Көрішкенде.